Багатофункціональний пристрій Epson L6490 – це практичне рішення для дому та невеликого офісу. Завдяки вбудованій СБПЧ він дозволяє друкувати великі обсяги з мінімальними витратами. Модель отримала нетиповий для Epson дизайн. Пристрій досить габаритний, але виглядає сучасно й цікаво. У комплекті постачання – чорнила, повний пакет документації, USB-кабель для підключення до комп'ютера та кабель живлення. Серед ключових переваг Epson L6490 – підтримка бездротового друку через Wi-Fi, кольоровий дисплей для зручного керування, автоматичний двосторонній друк, автоподавач документів і, звісно, вбудована СБПЧ. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами від Ink System, ми робимо якісний кольоровий друк доступним для кожного.